Більша половина творів будуть транскрипції для якогось інструменту чи голосу і органу, перекладення. Але приємно, що будуть також твори, які, зокрема, твір Миколи Колеси, українського композитора Гончаренка, які були написані безпосередньо для цього інструменту. Буде як і інструментальна музика у супроводі органу, також буде і вокальна музика, представлена двома солістами різних голосів, баритон і колоратурне сопрано. Програма так вибудована від епохи бароко, починаючи від Бортнянського, і до наших днів, до сьогодення. І якраз ця музика буде представлена творами Лесі Дичко і Миколи Мирослава Скорика.